جوخاماكا سورتا اتفخاصوتا فشمك نانو نانو جدرتت بيتا جخاليابا حيوان تريش قرنت چلمت بيتا يعني مام هفهف چلبا چستارت آلولوغا و مام هفهف همشا چهاليبا دميخا و خرخورا الخاكون جيت هز تاجت خالو تورا و آبون زچوردانا چهاليبا ریشو جز برز یومون غلیات و بچلش و اسیات و پالتلو حیوان بد بد آربا خورنا حیوان بد بار دپنت پجت خالو توره گنت میاکرا کوکولی اوچ تیته و بیخاجو جو سور تا و سطانتا Папі Джан, шинтилеля! Ах, Азізі, кому обрати хахця джузет, барка шинтилеля літає, напуш мене. А на іма пуши мене, бахта, хаварва, а та грука да хасита баталасат. Хі я не сура, ми тільки діянат хашаруєла, сатат хабар чавутра, джохамен юманат чирія, кат чулі хайвана дміхава, جوجو سورتا جودرتا داولوا بابو سارا هلی بارا آزخ دارا بابو سارا هلی بارا آزخ دارا قاتوی داولوانا دماتا یعنی رابی پشی من برجوی دردتا واربا Галет чучу кат шмила, шурила пачурюнок шибджреша, кат хадана джуха персет спай, кат чучу ахла. Мякра кукулі, рішу мджок на тулатла, у ніха мере. Чучу, чучу, жан. Мили, папа. Азисти, тата не дмахтеля. Татух. Мой, тана дмахеля, ана бен. Шинтилеля. Ах, Азізі, кому обрати хахця джузет, барка шинтилеля літає. Ахарба бит папа, чуй наше манбахатвича утра, річіч матиліч дамхи. Дмах так асламатуді тіяли сури лазима, шварми за дміхне, ладжа речка лода. А бит мама вабу сія пасати дміха у хархурила, хала тора за хамаша річіч вас яцелю. М'якро кукулі, масито на тухой малапарметамоніле. Ма отватиля. Арпа отватина. Ехари досі аля піля. Ай, бо, я не говорила. Доспокуди тон, чма садива. Ай, бо, а на чмах мара. Халу тора, вороджо пажу, м'якра куколів птетеза, воронджа в кене. Раби пеші, тухменла катадія чучу бношола, успай данила. Чучу сурта! Мили, мумар! Маранкаму б ношах та вулит. Ахахахаву талетлик од мене тала. Вай, ми тан бакатах ана чучу джан, ана ми нахталан. Дез мари треба пиши, ей джан, чма спой! Ніха калах, шма від міхіна. Реба пиши, арка мали дмихта, ха? Му, ана, дмихта, Дус, а налимайся, Данхан. Спай, а дитя слетала. І на лоха кілихує чучуджан. Шваби бодриш, палши мина. А за джудартат барбета? Джудартат барбета? І на бабі леша викле ана азан таму. Кому азисти? Марат наплят джонара. Ай бо, а на лешока на ти наплят джонара, азан. Спай, і нека попілетення. Чучу дуля брихша алдертит барбета, кад мене джестан. Ліза, і на спур. І на спур, ка папі Тані. Ла, чучу джан, ла, Тані. Папі. Смуди мут хабрили, ну марит. Папі Джан, і джазап б'явит азан джудертит барбета мене. Вишитане. Хуш, але хлопа хуш і наша рада. Ми не
трабі пиші. Гі, м'яка куколі, баршмит, ще на трабі пиші. Ах, бирка плутла менджокене. Урабі пиші, каджано тулик това, ренджо рупила. Чу-чу-чу-чу, чу-чу-джан, а ти є танет та валта лиле, а ти зігер азат лай-лай одат. Раби пиші, б'ятлю чу-чу азат алдагат барбетов та одва. Ай, бо, мудхабри, м'якра кукулі, ана, у та валта, мен яле сури. Раби липах та алта б'яли, та муда ваза халдагат барбета, катха та валта магзинах ламаші. Ай, бо, кут мабрішу, наші гури іче, та алта іче, наші губит хам замі, га? Хе пріші савуна хуш трука той та гула. Пеші на енхебте, танет чумен ділі лекувиме, бназа хашла, м'якра куколі, кат мен черпу вкаєве. Дус хашли улуйлит мен рішит мамгагав, кат дміха у хархурва. Улеп хабра мен чуха мен ді, хулмит шава мальче бігзаєве. Мамгагав. Мамгава! Мой любія, мой любія! Джинава, ти двиклоху? Ана джинава докене! Ана о адлит лембаді! Мархипантеля мамгава! Яндуні мія бетлабла, кашилта бетлабла, канану птаним хазитла! І те мой любія, тані! Мой любія! Інтира чматин рабі пиші качучу хилцова! Бабу махлумбал био, хазнай хулеля хулто. Ла, і на хача пиштева. О, ах, пыра, шивит Мария Аля. Інач тета, кат либо мен ідат мамгафав мельєва, хат хар і шо пулотла мен джокенно. Ад хачар балян на хазіта, кидам тар вераш дміхлу хархурила, нану кату бету у міхулта, я баля кат айну хуначату спай падхат. Танет ханум хака явіля, кадат хача чурля алуй. Бахта гульчава. Танет браті минур хамуцюк. Бахта! Халу торе, кад мен чу мен бі хабра литфаде, хага хей тарі, шу мен чу паджа пулут лумери. М'якро куколі, раба махлета, чує пагадат оз джанавар сура, качі тапа ална шамуйла шиму. А і та джуша з цих автора, кого мендуча шахин та плата, не танет калма типлів асіяту. Калма? Калма? Вай? Чма садива, ай бо, ана чма хмара. М'якра куколі, кчиха у чріба, вирра джев кину. Азин обмахтит барча утра. Мам гавав, кад медриджану гадурова, кад мехта, Тартуми і тартуми, айну чимели. Авдою махіне, чтетау м'якра куколі гнебнаюве, халу торе, кампегя асіату палуєва, у мамгафав ахчудана алкунджіта шинтубишкалове. І на раби тиші, ал джуйда, ал хакунджіта джану тушитове, у никши бджешеве. Карга чума пандана, кат айну тичева ал рабі пиші, бікала у кога узмара змара, тіле тевле ал іланат барджуйда. Чмаша пірі йомеле, шимша сагат ликле, карга чума пандана тіле. Хазан, тітла хаму одет, шивіт пілма макзуна, га? Тіле хазан, а ти тетмоонат. Ей, кма сатане, джалдит лукуш. Чо спадюрю стеле, га? Буд мані хамзуми, буде кати айну блайва. Спай, і тамо, кут ма брішів дар'ядба. Марин чи сахмара? Тлуп мен кам айни. Бхоту ба траби, ай мен дедаму дріша мен джубіта плутева айни. І на гаря хайрит лікад масян докана. А шо лабак зеледи, а на ханак шат ліката хлетана. Хазан, куд йомут йомали? Хам шо шіба? Хам шо шіба? Нану кезебан тадбі у маста у мн'яна, хі на чазо мдіта. Спай, харта, харта, му! Накша лігата на храба бару ляхуш. Ех, кяну хлата лізла? Кам така чу-чу сурта, Таня, хазан.
Спай, спай. Пай, натахни. Муха хулетлух, і на мить йоти курки птаспик, то спай, так мунь йоти платана. Бах, і чузити, дбрема дресте шатисон, ось хлайзик, паблан. Ніха, вися витану бітайле. І я не сура, ой, у мене хамшо шибеве, у нану, ах, чули хамшо шибане, сальтоб іду, вираджу дарте, каткачули шока пшена, у козебан тадбіє, у места, у мендзяна хіна, азал мдіта, ніха хешла чес мамгавхав, кадміха у хархурва, на ту двікала, у джинс пурталяла. Ей, сатана, мудро дмихет мамгавхав. Вах, вах, лємва ти я, хчені чи мемва. Гарчу дана атхамаревет. Бріша гнане, каче пілеля спай, пущам ревматизм етлі. Ана мара чула мен сибунтена мам гав-гав, увай? Джилюті ічевет. Ги дан куднула атхакучу сура у саламат, ги бабу дару мен єху спай чар. Ба імен кай мушу вообще клетна. Спай чанах махловит мам гав гав. Слама нахнану. Дахи ва чучу, подягуся тя. Чут хамен джиде. Чут хамен дебіаре, та не бензонане. Тора. Раба махлита битлаби насіяти прикину наму. Шмат данала ан атіка біш япен, омидра вачтавен. Нану і займат лила ін басмана, в чмадане габить шинте б'яйнва. Айбо? Айбо, кут ма бріші, габі, каму? Б'яйнва кам мам гавав явина миски, на уся шинте лиди дон мен ідем брюші. Ін басмалях кадуз макратана мей. Макратана? Каму? Кепію, а я риха ліщан, некря кукулі, мен акр макратана. Ахіна назв. Мам гав-гав. Айну хунаці. Айну хунаці, а так спай птухну, шмилу. Нану, ми дрішу вам чату, мен мав гав-гав плеблах. Спай хін. Спай хіна. Анахиш. Анахишн. Пушена. Пхаштат нану алмдіта, раби пиші у каргапан тандана, джанемун пиялун. Спай, адія хіна данала. А на грошам і на колах ляманча. Спай, сулух будли, джалдові хушари. А на хошли. Вай, карга, ахмак. Ай, хабар, теймун, теймун, герю. Муйли, муйли, вія. Кот мабришан ти, лануй, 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 лавар, лавар. Бетат нану. Бетат нану. Вай, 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 вай. Леш виклюх мидердан хіхіна мут хабра. Бетет на нуной радвикле хавар, хавар, бабі акар галатіна авдіяна лена бдай. Чмат бусе ад голу гуш псару, рехат вет бешкалу. Туз мара, а на реха бешкалу. Мама ваку хуш барна нух на зазе хвирам ачмахли. Тазе не мухлієм вахіна, а ви тут для бабух камайнух майне. Мене суш габагам за мен чайди. Чулер хатлум, хештун катнуйра мачмайла, у рабі тиші, херб дедана, джано мунтияла. Ха, спай пандан твиклун, докан чучу, ладала барбита, шула за паркане. Чучу джан, чучу сатантан, тали мама йди мавсіяна. Раби пиші, дзьобити дна бик'ятелі, чорне брихше на мачмилі. Тазик барбита, памити максіяна. Хельна тані отмудили ле аціян. Спай, ха, хабурта мити тади, як чучу сурта. Вай, чима спой, дозмара раби пиші. І мандуском зентим. І чет. Ікела, ікела. Твила, гюдати барбита, ми спарила алах, ти джали тазах.
А за хребет? У пеші любила качучу джудертет барбета. Каргачума جلد جان و منطیال چو چو سور تقدی تقدی تا خشلکت خواه و تو خزاله ده برو چندشو چو چو شلی تا و مرزد میه او کده چو چو سور تخی تا بغزایه و کت رابی فشی باز و ماره و بدایه تون کماری بغزایه و که چو چو سور تا که جانو وای وای من شبر تا چو چو لا من پلت جمیه تا بود موی دلتاله شی برخاست چوچو موی دار پلاشوا و چوت خانه نه چالوشه و بوش جلد که چوچو دوکی واده جو داها پلاشا چوچو ترکله اون پلا جو میه وای چوچو سور تا هش می بار بیا و کدی خیل وای وای زیو مو ویدلوخ هایی مو چیز جانه کامچ مایت هت نویرد بیت هت نه نخیشه با من بر دایت هت کت کرگا مدت چوستی تا موتیل بریشه چون سکید و چری با دلون جو درت ها کرگا چی ما پدانا نبریجی دیدن و پدن بریش اینا آن ریخ هت نویرش کلی مامی مامی بابی وای هی رمی وای مامی بابی وای Вай, путно бріше, каде чуть-чуй. Анна, ми чудо від барбета калиш мені. Наче стан чудон хот лун, чудо від барбета. Мен доджі бахін на пиші, у карри чуд хал, хаджі бавілум брака. Пилтела? Пилтела джумія. Ми бітай хайрин. Чтей та джох зейта ка чучу джумія? Шліла. Мякра кукулі, джану рупало джумія, кад качучу палот, і на кад джану засухва лева бдая шурила бахнака. Халева баса, охінен зенпила джумія, вай алла! Штейта кад та задиртавал джану, как зейтат ка мякра кукулі джумія медрешніла. Хау тора, хахола рапі джумія кад палтах. Хола? Хола? Вай кут мадаран бріші, а на міча хола мачка. Тупрух рапі, що підхова, кад палта. Тупри дахі начлене. Ла-ла, ха тупра ітлі? Ла-ла, нічулі, ах, чи рапі, чо мія, кад палта. Хау тура, мен здута, мен наджестан, манайт хабрат м'якра кукулі пурмила, у тупру рупила джамія. М'якра кукулі двепле туприт хау тура, у чучу за туприт м'якра кукулі. А діві, хахушка май. Мамі! Мамі, мамі, бритне мен джамія! Вай, хлапу, чучу, ізатит мама, спай, вак? Чулле дурун джадарта, у ухча шуршіє, вак, домігу. Чут халха кун джіта шуршілун, гарбде дана, джимнану аммам гафав, джалде мутбейлу. Мулі віч, бенура! Чуля не хапи дуджелева! Карга дуджі марева. Ла мері, лага мені тоналу. Ах, тут кама схачаєле. Раби пиші, б'яй вака дехлала, не пильне джамія. Бамо, так лазм тахнуна. Ана тлікда тахмента. Алдою махіна. Раби пиші у карга, тієва хазіва мут хабрухат іт. У біханенді маджбанат пеклу. Алджуйдат кенет м'якра кукулі, хаварака мушієва, ані забіх зету. Молдова рабок тивіли. Хама не пуйтова у таніва мудік тивіли. Бурс пайла азит каритва. Аккат хахчалик шанна ябах. Каму не бихше? Наші ти хуш хіна. Хама ще шуанин чатан одан. Спай бітазн і не лапут хамрадих. Ахчі ката на гебарова.
Կարգա պրխլի ու խշլի թվլի ալգնդ մեկրա կուկուլի ու այլ ու թիչելի ալվարակը։ Կամուլի լիբիտայա, մուվադելի խատխադանա, կամուլի լիբիտայա։ Му, капля под котина гявара бакрайна, мук тивина. Я вас хотела. Вай, лед бин хапа. Лафы воле, вот чушекле у лапы воле. А мы баб хри катану лема санкара. Вай, хмара, ин ана масьян макарьянвала, кому мы ты тию шершенвала. Адия. Спай, адия хамана кадма сакара, митча мача. Мочихле, халутора, джинс масикара. Халутора, халутора! Біна, мені шулет малоху? Масика витва муктивина ал одаварака? Муди? Халутора, маситкарик алдаварака, муди лактифта. Дехушу криву. Ахмоне масахка. Тиха! Тівена, кахамета унтерта чучу сурта, снікових алхапар супа. Чоль дикий? Мидра махлета бетлабен, чавітун літун бешмає. Ах, ах, нам три джанатива халутора, хай яха зебут хатири дикри. Раба спай, раба спай. Штівана, кахамета унтерта чучу сурта, снікових алхапар супа. Вай, чучу джан, а на хлапах, мене буш спай на транта лет. Ай, мутна трана мені буш спай лет. Вай, мутна транта буш хубанта магди. Мутна трана. Ай, мутна трана. Бушхобанта мавди. Вай, чучуджан, хліти. Вай, азисе. Ай, дитлу бадзе, либіч веле. Ах, нам твоєм вода так чухля, кат хаму не пачшила. У тервен те хашлюн, алджібет канет м'якра кукулі, уч тета. М'яка кукулі. Тета, тета. М'якарта, тити ванкар. Мякарта зі мен. Гаат, Анна. Хі-хі, мякарта. Каму лаха чинам тему, курон жекетну тему. Кар лаха спайна. А ети да шула чучу хиштва мар зекнара у бельтева джумія. Вай, ми танкато. Раба спай шула хвати ту, для осу раби шула хіна. У бутайгя спай на трилу. Ах, на хасах сидя мнохом бичатли, катка мнохом поршахли. Мнохом сила чуче рази, ах, бай, чуче. Бай, чуче. Бай, чуче разісти, чучу, чучу, чу. Чучу, що ж тебе бетит на. Мнохом ти мінджавар, а на замкаряна. Раби твіші у карга, кат мен хаду те. Шадунила, лева бдая мут посла джане деші вала джокенна, у джане рупалан джокенна, м'якра кукулізе, тара двери але, у раби тиші у карха, джане т акли джане, амтелун джо джерда, мен доджі гархіна, нану, амхалу тора, ка джане тушіо вафлотлун, у мам гафаф рішла. Спай блохун джав джерда, спай раб, Піші б'явить, коли охладка, га? Пай, дому духу нані. Ад хаша духу кабліті менчихне. Ана мара. Ана мара хачмана. Ана мара дай хуму чистара похунджа в хекла. І на ана мари, і на ана мари. Ана мара хачмада кік щупин, ана мкарго шулаті. І на ана мари. І на ана мари. Хапасла халішенка, матах алекат ікі азе, чилле хазі уда хаменне але. Мам бартанетет аха хабра, чут хаменешкану, чотка у...
тільки раз украшений і наказаний, вийшли і все будуть їх видіти, і ніхто з ними не буде дружити, тому що вони злодії. Чуча Сурка, Єлизавета Куролесова. Мам Гав-Гав, Нінос Ісаков. Мякра Кукулі, Дмитрий Якубов. Халу Тора, Генрі Бабілоєв. Нану, Маріана Джемо. Ктета, Арнела Ішоєва. Наші злодії. Раби Тиші, Ольга Геваргізова. І Каргачума, Ілля Бабілоєв. Ви можете розумітися? Нагарбела! Еще 2 секунды.